У Рівному таки впровадять електронний квиток у громадському транспорті. Поки що у міській раді шукають інвестора, який і встановить все необхідне обладнання. Ми будемо шукати інвестора, який в результаті проведення конкурсу, відбору цього інвестора, за свій кошт встановить обладнання, розгорне систему. Власне, цей підхід не потребує, в принципі, жодних витрат з місцевого бюджету. І натомість мешканці територіальної громади і, власне, управлінці отримують хороший інструмент і покращення якості надання транспортних послуг. Оплатити проїзд можна буде будь-якою банківською картою. Залишиться також і готівковий проїзд. Основна наша ціль – це, в принципі, вивести готівку за межі автобуса чи тролейбусу. Але до цієї цілі є певний шлях. Він буде тривалий, буде певний час змішана форма оплати, коли можна буде оплатити карткою, транспортною картою, телефоном і можна буде оплатити готівкою. Впровадження електронного квитка у громадському транспорті Рівного опитані нами рівняни підтримують. Якщо для молоді, то так, а для пенсіонерів, якщо в пенсіонера немає телефону такого сенсорного, то як йому розраховувати? Це що електронний, це мені здається дуже добре, тому що в багатьох випадках немає готівки достатньо з собою, це вже переконано на особистому досвіді. Я думаю, це хороша ідея, в принципі, це буде набагато зручніше. Я знаю міста, в яких є такі квитки, і це дуже зручно. Я пам'ятаю, був такий постер, коли ще навчався в Польщі, що показували старі маршрутки, показали нові. І кажете, хочете повернутися до старих, там, де дуже жарко літом і дуже холодно зимою, то, будь ласка, їдьте зайчиком, ну, тобто не платіть. Якщо це запровадить до того, що всі маршрутки будуть нового зразку, то я не проти платити екстра за це. А ось вартість самого проїзду, можливо, зросте на 10-15%. Причина полягає у необхідності оплачувати послуги оператора електронної системи. Якщо впровадження оплати картою викликає у рівнян позитивні емоції, то ймовірне збільшення вартості – ні. Якщо має подорожчать, значить, хай дорожчає, аби було все добре і мирно. Підвищать пенсію, будемо платити. Це вже не треба, бо у людей зарплата невелика. Навіть якщо зроблять 8, там висчитують 25, то це прожити дуже важко. І для всіх людей це не треба цього робити. Враховуючи те, що я пенсіонер, от, а там, наскільки я проінформований, буде обмежено, ще обмежать більше, то негативно відношусь. Те, що вартість проїзду зростає, то звісно. Нічого, все нормально, головне, щоб було все функціонувало і все. Бідні пенсіонери і хто малозабезпечений, буде думати, їхати чи не їхати. У міській раді планують розпочати встановлення всього необхідного обладнання з січня 2025 року. Звісно, якщо ж знайдеться інвестор, який пройде відповідний конкурс. Тоді й буде зрозуміло, чи підніметься ціна на проїзд у громадському транспорті міста. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.